Як розподілити допомогу? Американські та європейські чиновники зараз обговорюють ресурси для одночасної підтримки і України, і Ізраїля. Про це пише агентство Bloomberg. Чим керуються і на якій стадії розгляд пакетів допомоги? Обговоримо це із нашим спеціальним кореспондентом у Сполучених Штатах Дмитром Анопченко. Він на прямому зв'язку із Вашингтона. Діма, вітаю. Отже, кому що даватимуть? Готові про це розповісти. І найголовніше, Іра, що і нам, і глядачам треба розуміти, що дійсно події на Близькому Сході зараз додали головного болю, адже, наприклад, для Сполучених Штатів вони обмежують можливості реагувати на кілька викликів одночасно. Найбільші виклики, які існують зараз в світі. І про це відверто кажуть американські чиновники. Ну і просто один приклад я вам наведу. Справа в тому, що до початку ескалації палестино-ізраїльського конфлікту Вашингтон якраз перемішував ресурси із Близького Сходу, зокрема і для того, щоб допомогти обмежити дії Росії і допомогти Україні в цій війні. Ну а зараз, за даними дипломатичних джерел, навпаки, Сполучені Штати навіть змушені просити Ізраїль трішки притримати повномасштабну наземну операцію тільки для того, щоб Штати встигли збільшити свою присутність у регіоні. Про це з журналістами зі мною, зокрема, ділилися в закритому режимі, на закритій частині брифінгів. Ну, зараз вже можемо про це в ефірі говорити, адже про це навіть пише відкрито американська преса. Ну і все це ще накладається на період, назвемо його так, політичної турбулентності, адже розуміємо, що десь рік до виборів, розуміємо, що є фактор Дональда Трампа, людини, яка претендує щонайменше на те, щоб стати кандидатом в президенти, але і, в принципі, на те, щоб стати президентом Америки. Ну і те, що заявляє Дональд Трамп, ви чули, мабуть, це він якраз говорить про намагання домовитися з Росією. Дуже відома його цитата про те, що я здатен за 24 години припинити війну, домовитися з Путіним. Але ось я відстежую все, що кажуть провідні американські політики щодо України. У Нью-Гемпширі днями він виступав і під час зустрічі з виборцями пролунали слова, тут маю навіть процитувати. В Ізраїлі злочинці скоюють злочини, але чому, щоб допомогти Ізраїлю, ви повинні дати ще один порожній чек Україні? Ну, тобто, бачите, позиція Трампа дуже чітка і, в принципі, її відзеркалюють і ті конгресмени, які тут на капіталістському пагорбі орієнтуються на Трампа. І саме від них ми чуємо заклики щодо намагання розділити пакет допомоги окремо на ізраїльську частину, голосувати його окремо і окремо на українську частину. Власне, це в принципі зараз і позиція близького до Трампа нового спікера Палати представників Майка Джонсона. Нагадаю, що він пропонує зараз консультації з Білим домом щодо України. Хоче, щоб американська адміністрація пояснила перед голосуванням за український пакет, як вони намагаються і як вони гарантують звітність, прозорість за ті гроші, які виділяють Україні. А що тут важливо розуміти, бо я теж цікавився цією темою. По-перше, станом на зараз американська адміністрація не відмовилася від великого пакету і від планів надати гроші всім партнерам одночасно в рамках одного документу, в рамках одного голосування. Тобто, станом на зараз, цей план Байдена щодо більш ніж 100 мільярдів, частина з яких для Ізраїлю, частина з яких для України, частина з яких для Тайваню, він не відкликаний, він дійсний. І, в принципі, американська адміністрація вважає, що все ж таки і досі реально переконати конгресменів, щоб вони проголосували. По-друге, незважаючи на ті заклики, які є, розділити цю допомогу, голосувати окремо і, можливо, затягнути українське питання, це теж все є, це правда. Дуже багато конгресменів, навіть, зокрема, і серед республіканців, які кажуть, що ні, за цю допомогу, за цей пакет все ж таки варто проголосувати. Ну ось, наприклад, я хотів би вам навести, буквально щойно вийшло свіже інтерв'ю Бена Кардіна, людина, яка очолює один з провідних сенатських комітетів, комітет із закордонних справ. Він спілкувався із Fox News. Ну і послухайте, будь ласка, що він каже. Це терміново. Додаткова підтримка України є абсолютно необхідною. Обидві битви є критично важливими для майбутнього цивілізації, для нашого способу життя. Отже, так, допомога Україні абсолютно необхідна. Вони борються на передовій за нашу демократію, і ми маємо надати цю допомогу якомога швидше. Тому ми рішуче підтримуємо зусилля допомогти обом країнам. Ми вважаємо, що це треба тримати разом, і діяти треба швидко. We need to get that.
Коли сенатор каже, ми вважаємо, що це треба робити разом, він якраз має на увазі саме спільне голосування, саме не розривати допомогу одному і іншому партнеру. Маю вам розповісти, що відбувається зараз, теж цим цікавився. До моменту, поки Конгрес не проголосує українське питання, український пакет, ухвалено рішення, що виділятиметься військова допомога Україні невеличкими траншами. Траншами від 120-150 до 200 мільйонів доларів. І маю пояснити, в чому тут логіка. По-перше, в цих невеликих пакетах має бути те, що називається потрібно на фронті тут і зараз. Зокрема, здебільшого боєприпаси, і в принципі це те, що надходить з Києва, це військовий запит України, бо Пентагон і американське і українське міністерство оборони в постійному контакті. Ну от приклад такого невеликого пакету, якраз це пакет, який з'явився буквально днями, 49-й пакет оборонної допомоги. Він якраз зібраний на 150 мільйонів доларів. І у відкритій частині пакету здебільшого боєприпаси, ну просто процитую, що там є: ракети до NASAMS, ракети для систем протиповітряної оборони, комплекси Stinger та Javelin, ракети GMLRS для систем HIMARS, артилерійські боєприпаси 155-го та 105-го калібрів, ракети до комплексів ТОУ і понад 2 мільйони боєприпасів для стрілецької зброї. Ну, з того, що я чую поки від військових неофіційно, що навіть і новий 50-й пакет теж буде невеликим, що він повністю практично узгоджений з Україною, і там теж здебільшого будуть боєприпаси. Ну, і ще Україна зараз ставить питання про необхідність допомогти підготуватися до зимового сезону. І таким чином це будуть такі міні-транші найближчим часом, які будуть закривати першочергові потреби ЗСУ. Ну, і що важливо розуміти, що дійсно за програмою, яка називається USAI, це були кошти для фінансування замовлень виробникам. Гроші закінчилися, це правда. Втім, за програмою PDA, це коли зброя надається президентськими розпорядженнями і беруть її не у виробників, а з американських військових складів. Залишається станом на зараз близько 5 мільярдів доларів. Ну, подивіться, якщо навіть 5 мільярдів доларів розділити на міні-транші по 200 мільйонів, це скільки виходить? Більше 30 можливих пакетів допомоги. Тобто, по великому рахунку, хотів ще раз запевнити Ір і тебе, і наших глядачів, те, що я чую і тут, в конгресових джерелах, і в дипломатичних джерелах, і від військових, до моменту, поки Конгрес, коли б це не сталося, проголосував українське питання, український пакет, залишається досить великий запас для того, щоб так, невеличкими траншами, але досить оперативно задовольняти потреби Збройних сил України, передавати зброю, передавати боєприпаси і підтримувати Україну, підтримувати її на фронті. Ну і бюджетна дискусія, зрозуміло, що триватиме, нікуди від неї не дітися, бо кошторис поки що в Америці затверджений тимчасовий, але у будь-якому разі, як би там вже не проголосували конгресмени, чи дійсно розділять допомогу на ізраїльську і українську, чи дійсно проголосують пакетом, я чую голоси про необхідність Україну підтримувати, ну і цих голосів все більше. Колеги, Київ. Діма, дякую тобі за таку інформацію, розлогу. На прямому зв'язку з Вашингтона був наш спецкор Дмитро Онопченко.